Це запорізький слідчий ізолятор. Нині тут перебуває 700 осіб. Покращена камера розрахована на 4. За словами директора установи Олексія Азарова, на її обладнання витратили близько 40 тисяч гривень. Ремонт тривав майже місяць. Охочі перебувати у ній вже є, каже чоловік. Перший орендар зможе заселитися до камери вже 10 червня. Камера 26 метрів квадратних. Займає. Ну, ви бачили санузел, душова кімната, телевізор, холодильник, мікрохвильова піч. Кошти порівняно з Києвом істотно менші – 570 гривень за добу, 1990 за тиждень і 3410 гривень на місяць. За словами міністра юстиції України, платні камери – це додаткове джерело фінансування, за допомогою якого планують відремонтувати безкоштовні камери. Слідчі ізолятори, вони, як правило, набагато бідніші, ніж установи виконання покарань, де люди перебувають після вироків. Другий аспект – це корупція, тому що ми отримували чимало скарг про те, що розподіл між камерами, він корупційний. В ліпшу камеру потрапити можна лише за хабар. Камери різні за станом з об'єктивних міркувань. Десь будівля старіша, десь новіша, десь ремонт свіжіший, десь гірший. Десь коштів вистачило, десь не вистачило. Стандартних умов однакових камер для всіх немає у жодному місці. Відповідно, прибрати корупцію і заробити гроші для ремонту безкоштовних камер – це наші ключові ідеї. Діятиме платна послуга з надання поліпшених побутових умов і для ув'язнених у місті Кам'яне Запорізької області. Нині тут перебуває 410 осіб, 93 з них довічно ув'язнені. 21 особа відбуває покарання для благоустрою установи. Решта 296 осіб слідчо заарештовані. У Вільнянській установі виконання покарань номер 11. Камери підвищеного комфорту розраховані на 2 осіб. Тут є телевізор, холодильник, пральна машина та мікрохвильова піч. Зробили ремонт та обладнали покращену камеру зі спецфонду установи, повідомив Віктор Овдієнко. За його словами, поки попиту на новеньку камеру немає. 500 гривень на добу. 500 гривень на добу, 1900 гривень тиждень, 3260 гривень місяць. А це звичайна камера. Вона розрахована на 5 осіб. Тут також є телевізор та холодильник. Установа дуже гарна. Вона прибрана. Комфортно, стан камер належний. Знову ж таки, платна камера відкрита для слідчого ізолятора, який тут перебуває, в дільниці слідчого ізолятора. Ціни трішки дешевші, ніж у Запоріжжі. Це нормальна практика, знову ж таки, установи повинні вміти і мати можливість заробляти самі гроші. Платники податків не повинні утримувати їх. Звичайно, без цього не обійдемось. Якесь державне фінансування буде. За словами міністра юстиції України, відкрили покращені камери і у Дніпрі та Києві. Далі планують презентувати їх у Харкові. Анастасія Шевченко, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.